для сендвічу Subway нам знадобиться? Чіабата, куряче філе, шинка, твердий сир горіховий та гауда, сметана, листи салату, помідори, огірки, болгарський перець, синя цибуля, часник, імбир, лимон, мариновані огірки, оливки, діжонська гірчиця в зернах, соус чілі, мед, олія, оцет, копчена паприка, цукор та сіль. А любов? Звичайно, дуже багато любові. Ми будемо готувати сендвіч з двома начинками. Для першої начинки мені потрібно обсмажити куряче філе на грилі. Ти просив мене підготувати сковорідку гриль, але в мене є дещо краще. Електрогриль! О, крута штука, обожнюю її. Сатурн для дому на довгі роки. Для першої начинки ми будемо використовувати куряче філе. Достатньо буде дві штучки. Я заздалегідь його вже замаринував. Для цього я порізав філе слайсами товщиною 1.5 сантиметра. Для маринаду очистив один зубчик часнику і видавив через прес в миску. Також взяв 3 сантиметри корня імбиру, очистив його і натер на дрібній терці до часнику. Туди ж видавив сік з 2 лимонів. І додав 2 столові ложки олії. Так само додав 1 чайну ложку солі, 1/2 чайної ложки копченої паприки і все перемішав. Куряче порізане філе відправив в маринад і ще раз перемішав. І залишив маринуватися на 30 хвилин при кімнатній температурі. Ось таке філе я приніс з собою, Надійко, дивись, воно вже готове. Я думаю, якщо гриль розігрівся, можемо його обсмажувати. Смажити будемо 15 хвилин до появи смужок. Одразу такий аромат. Надійко, поки я викладаю м'ясо, візьми 1 синю цибулину, почисть її і поріж півкільцями 3 мм. Так як в нас електрогриль, нам не потрібно курку перевертати, але якщо у вас його нема, то вам потрібно з кожної сторони обсмажити по 4 хвилини. А я займусь також овочами, візьму 2 огірки і 3 помідори і поріжу півкільцями 5 мм. До речі, Саби, знаєш, чому він має таку назву? Це метро якесь? Ні, він був названий в честь підводних лодок, тому що він має форму підводної лодки. Тримай. Да. Кільцями. 5-3. 5 мм, ти що, які 3? Далі я беру болгарський перець. Нам знадобиться 2 штуки. Червоного та зеленого кольору. Таким чином страва буде більш яскравою. Та потрібно нарізати соломкою уздовж. Надійко, знімай курку, я бачу, вона вже готова. Тому треба додати немножко цукрової пудри. Ні, це твоя прерогатива. Для начинки майже все готове. Я підготував сир гауда 100 грамів. Як цікаво, що вони порізані трикутничком. Це зроблено для того, щоб ідеально покрити сиром всю начинку. Тим часом приготуємо 2-гу начинку. Надійка, увімкни духовку на 100 градусів. Нам потрібно 600 грамів шинки. Вона вже у нас порізана слайсами 2 мм. Є горіховий сир, він також порізаний трикутничками, його 300 грамів. А ще для 2-ї начинки нам потрібно порізати овочі. Візьми 6 свіжих помідорів. Так, що робити з помідорами? Ось такими кільцями, 1 в 1. На моїй дошці буде лежати начинка для 1-го сендвіча, а на твоїй дошці буде начинка для 2-го сендвіча з шинкою. Для 2-ї начинки нам потрібно нарізати мариновані огірки, 6 штук, товщиною 5 мм. 60 грамів оливок без кісточки. Їх потрібно розрізати вздовж навпіл. Беремо 2 чабати і розрізаємо посередині. Спочатку використовуємо лише верхні частини, нижні відкладаємо. На кожну частину викладаємо по 4 шматка шинки. Тепер беремо трикутники горіхового сиру. Викладаємо в стик ребро до ребра. Надійко, поки застели деко пергаментом, будь ласка. Викладаємо верхні частини чіабат для того, щоб сир трішки підтаяв, і відправляємо в духовку. Температура 100 градусів 5 хвилин, а тим часом приготуємо соус. У мисці змішуємо 2 чайні ложки діжонської гірчиці, 4 столові ложки олії, 2 склянки сметани, 1 чайну ложку оцту, 1 чайну ложку солі та 1 чайну ложку цукру. Тепер додаємо 2 столові ложки меду та все ретельно перемішуємо. Таким чином у нас буде і пікантний, і солодкуватий, і трішки кисленький соус, ну, майже такий, як я куштував, коли був в Америці. Тим часом зробимо 2-гу начинку. Беремо 2 чіабати житнього борошна, розрізаємо їх уздовж, вийде така собі мушля. Викладаємо по 4 листи салату на самий низ. Далі беремо огірки та томати. Викладаємо по 6 шматочків перцю. Мені хороший бутерброд зробити. Це не бутерброд, Сережа, це Subway. Далі цибульку, беремо соус чілі і по 1 чайній ложці додаємо зверху.
Ну а тепер беремо гірчичний медовий сос, додаємо ще зверху. Більше давай. По-багатому. Викладаємо курку зверху. А це ще не бутерброд. Ще беремо по 3 шматочки сиру, гауда викладаємо зверху. Тепер однією рукою притискаємо, а іншою, наче так, закриваємо мушлю. Ось, подивись. І серце моє також тане. Яко хайно вийшло. Надійко, ти поки відкладай цей сабвей і будемо готувати інший сендвіч. Поки чіабати з сиром в духовці готуються, сир тає, ми тим часом на нижню частину викладемо решту інгредієнтів. Спочатку викладаємо листві салату. Далі кільця томатів, далі кружечки огірочків маринованих, порізані оливки. І поливаємо нашим соусом 3 столовими ложками. Так, щоб побільше було. А соус підходить для обох начинок, так? Так, він такий універсально, ідеально, найкращий у світі від мене. Ну, наливай. Так, як-то я навіть не удивлен. Що далі? Дістаємо з духовки наші верхні частинки чіабат з шинкою та розплавленим сиром. Гарячі! Сир розтопився. Накриваємо нижню частину, розрізаємо їх навпіл, вкладаємо паперові конвертики і можемо їсти. Я аж заздрю нашим гостям, які зараз будуть куштувати. А чого так мало? Що? Такі маленькі бутербродики. Підходь до нас, будемо куштувати. З якою ти хочеш начинкою? Там не побільше, чи там не поменше? Як для себе. Поменше давай. Дивись, який ідеальний розріз. Це тут і сніданок, і обід, і вечеря. Все разом. Давай уже! Смачного! А поки... Поки Сергій куштує з Надійкою, я пригощу вас. Мені дуже подобається, що страва така велика, соковита, багато овочів і соус такий пікантний, м'ясо ніжне. І виходить ідеальна страва. Знаєте, це може бути цілий обід, настільки велика порція. Могу сказати, що із моєго опиту поїдання Subway в Нью-Йорку, це достойно. Нічого собі, дуже приємно, дякую. Респект. Ну що, тобі подобається, скажи? Да, дуже. А ти сам такий один з'їсти? Да. А тобі, скажи? Очень вкусно. А що саме смачне? Наверное, курочка. А ще вам? Очень вкусно. Достойно. Дякую, дякую вам. Так. Ну що, вам подобається? Так, дуже смачно. Скажи, а це невеликий сендвіч для вас? Дуже великий. Якщо на весь день. А, на весь день. Ну це я кажу. Зранку зробила і цілий день можна їсти, так? Так, так. Соус подобається? Дуже смачно. Дякую. А вам? Subway обалденный.